19:00 час новин. Головні події першої половини середи. Сьогодні зранку загинув в зоні АТО військовий. Внаслідок обстрілу бойовиків у Зайцевому зазнав численних поранень, несумісних із життям, і помер у лікарні Бахмута. 11 липня один український захисник дістав осколкове поранення. Вчора бойовики 21 раз застосовували зброю в зоні АТО. Збільшилася кількість атак на Луганському напрямку. Гатили по Новоолександрівці, Новотошківському, Новозванівці та Станиці Луганській. На Донецькому напрямку під вогнем шахта Бутівка та Авдіївка. На Маріупольському вночі ворог обстрілював Павлопіль. Крім того, противник активізував і повітряну розвідку наших позицій. Ну і сьогодні в парламенті у порівнянні з днем вчорашнім жодної інтриги. Очевидно, вся битва за недоторканністю переноситься на осінь, як і казав генпрокурор. За його словами, будуть повторні подання, а у САП, до речі, заявили, що готують нові списки підозрюваних вже у серпні. Хоча остання серія цього сезону ще має бути завтра. Принаймні сьогодні регламентний комітет розглядає подання генпрокуратури про скасування імунітету для Михайла Добкіна. Чим займається парламент у ці хвилини, розкаже Василь Саф'янюк. Вітаю, Петр. Справді, тема недоторканності сьогодні була у парламенті. Говорили про це і в кулуарах, і в самій залі під куполом. Крім того, додам, що середа такий вже традиційно не надто плідний для парламентарів день. Зазвичай вони лише ратифіковують міжнародні угоди. І кілька з таких угод вже ратифікували на сьогоднішньому ранковому засіданні. Так, депутати підтримали законопроект про співпрацю між Україною та Європейською поліцейським офісом, тобто Європолом. Ця угода дозволить обмінюватися оперативною інформацією в рамках кримінальних проваджень, також брати участь в спільних розслідуваннях, встановлювати місце знаходження тих осіб, які причетні до злочинів, а також створювати міжнародні слідчі групи. Ще один проголосований документ має спростити процедуру екстрадиції підозрюваних. Також сьогодні була і хвилина мовчання за загиблими в липні 2014 року поблизу Зеленопілля. Юрій Береза із Народного фронту з центральної трибуни зачитав імена і військові звання усіх наших воїнів, які тоді загинули від обстрілу зградів з території Росії. А ще окремою темою розмов законотворців стала депутатська недоторканність. Згадували вчорашнє голосування і вчорашнє довге вечірнє засідання. У більшості нагадують, вчора вперше в історії України коаліція дала згоду на притягнення до кримінальної відповідальності своїх депутатів. І вже традиційно для останніх двох тижнів керівники фракцій та груп запевняли, готові голосувати за скасування нинішнього необмеженого депутатського імунітету. Це рішення свідчить про серйозні позитивні зміни в країні. Народний фронт проголосував в першому читанні зміни в Конституцію і готовий в цілому ухвалити норму про зняття депутатської недоторканності. Ніхто з Народного фронту не буде ховатися за недоторканністю. Цю тему також підхопили і всі чотири опозиційні фракції. Їхні керівники, а також депутати із місця центральної трибуни теж на випередки доволі емоційно запевняли, готові тиснути кнопку «За», коли це питання буде винесено до сесійного залу. «Самопоміч» нагадала одну із своїх тем і попросила також підтримати створення антикорупційного суду, який зможе швидко і професійно розглядати складні справи високопосадовців і чиновників. А опозиційний блок нагадав, що тему скасування недоторканності зазвичай розкручує саме провладні депутати, але потім чомусь не голосують. Завжди представники саме влади і ті, хто біля влади, вимагають зняття недоторканності, а як тільки доходить до голосування, то це питання нівелюється. Інститут недоторканності є не тільки в Україні, він є в усій Європі. Просто не можна їм зловживати. Тема ця недоторканності буде, очевидь, сьогодні продовжена. Після обіду регламентний комітет розгляне ще одне подання Генеральної прокуратури на дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності депутата від опозиційного блоку і колишнього очільника Харкова Михайла Добкіна. Також додам, що ще цікавим буде і засідання бюджетного комітету, де розглядатимуть зміни до головного кошторису на 2017 рік. Очевидь, їх внесуть вже до зали завтра. Ось такі новини на цю хвилину. Петре. З нами був Василь Саф'янюк. Дякую. Чекаємо нової інформації на 15:45. Народний депутат і заступник голови фінансового комітету Ради Денис Дзензерський приховав у декларації від 2 до 3 мільярдів гривень. Про це розповів генпрокурор Юрій Луценко. Раніше керівник спеціальної антикорупційної прокуратури Назар Холодницький попросив надати згоду на притягнення народного обранця до кримінальної відповідальності. Нагадаю, торік журналістів здивували подарунки, які отримав Дзензерський, щороку понад 35 мільйонів гривень. При цьому річна зарплата вимірювалася кількома десятками тисяч. У березні ж з'явилася інформація, що Денис Дзензерський начебто продовжує займатися бізнесом і оперативним управлінням підприємствами, які належать йому та його батьку. Їхня сім'я володіє холдингом Веста, який є найбільшим виробником та експортером акумуляторних батарей для автів.
Генеральна прокуратура з 8 години ранку проводить обшуки в центральному офісі держкомпанії «Укренерго». На місці також працює національна поліція. До будівлі пускають лише за перепусками співробітників підприємства. Перевірку проводять за постановою Печерського районного суду столиці. У ГПУ деталей поки не називають. Офіційну інформацію нададуть лише після завершення обшуку. За словами речниці генпрокурора Лариси Сарган, одночасно відбуваються близько 50 обшуків у столиці та у регіональних офісах компанії, а також у будинку тимчасового виконувача обов'язки директора Всеволода Ковальчука. І суд над Віктором Януковичем про державну зраду перенесли на 3 серпня. Так постановили судді на прохання нового державного захисника, екс-президента Віталія Мешечка. Сторона обвинувачення надала йому 19 томів доказів, а сторона захисту – 2 томи. Детальніше Петро Кузик за 15 секунд. Головною подією сьогоднішнього засідання стала поява нового адвоката Віктора Януковича. Це Віталій Мешечок, якого безоплатно надала держава після того, як минулого тижня президент-утікач відмовився від послуг приватних захисників. Сам же Віталій Мешечок має досвід у кримінальних справах. Його обрали, зважаючи на складність провадження. Новий адвокат каже, зі своїм клієнтом особисто ще не спілкувався. З деталями кримінальної справи по держзраді Януковича ознайомили його попередники. Лінія захисту мені його зрозуміла, я її дійсно підтримую. Всі свої подальші дії я буду узгоджувати самим Віктором Федоровичем Януковичем і його попередніми захисниками. З усією справою новий адвокат ще не встиг ознайомитися. Каже, має перечитати понад 12,5 тисяч сторінок. Для цього Віталій Мешечок попросив у суду місяць. Сторона ж обвинувачення заявила, що достатньо і 3 тижнів. Сторона обвинувачення готова і передоставить всі скан-копії своїх матеріалів. Ми почнемо вивчати матеріали кримінального провадження з доказів зі сторони обвинувачення. Всі наявні докази, ми вважаємо, що їх достатньо для доведення вини обвинуваченого Януковича. Суд уже має перейти до розгляду доказової бази. Відтак заслухає свідків, яких по 1,5 сотні з кожної сторони. Новий адвокат сьогодні заявив, що Віктор Янукович таки візьме участь у засіданні через відеозв'язок із Ростова-на-Дону і сподівається на міжнародну правову допомогу від Росії. Усі попередні слухання проходили заочно, без його участі. Матеріали справи Віктора Януковича налічують 19 томів. З ними адвокат має ознайомитися до 3 серпня. Тоді відбудеться наступне засідання Оболонського райсуду. Петро Кузик, Микола Зоценко, Олександр Кулаков. Факти ICTV. У столиці розпочинається саміт Україна-ЄС. Сьогодні пройде робоча вечеря лідерів ЄС із президентом України Петром Порошенком. Основні ж події на Банковій відбудуться завтра в 11 ранку. На саміт у Київ прибудуть президент Європейської ради Дональд Туск, президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер та чинний дипломат ЄС Федеріка Могеріні. Серед основних тем – виконання мінських домовленостей, наслідки анексії Росією Криму та регіональна політика у світлі майбутнього саміту Східного партнерства. Також обговорять реформи в Україні, яких вимагає від нас цивілізований світ. Напередодні ЄС остаточно ратифікував угоду про асоціацію, яка почне діяти з 1 вересня. Президент Петро Порошенко заявив, тоді розпочнеться якісно новий етап шляху України до Європейського Союзу. Скандал у парламентській асамблеї Ради Європи. Задля створення проросійської групи з назвою «Вільні демократи» спробували використати фальшиві підписи депутатів. Виявили деякі недоречності в документах. 7 турецьких депутатів вирішили вийти з групи консерваторів та захотіли стати вільними демократами. З'ясувалося, що листи від їхнього імені надійшли не з Туреччини, а з Іспанії, від голови каталонської ліберальної партії. Голова групи відкидає звинувачення у підробці підписів та ще й вимагає поставити дату реєстрації групи 29 червня. Адже лише тоді фракція матиме додаткові політичні права. Однак у ПАРЄ вирішили загальмувати процес. Можуть навіть не допустити створення нової групи, поки для них не передбачили фінансування чи можливості претендувати на будь-які посади в комітетах чи керівництві асамблеї. І кулі не стають їм на заваді. Бійці 128-ї бригади під Горлівкою відзначили день народження свого підрозділу. Стомлені, виснажені, але усміхнені, бо свят на передовій не так і багато, а тут така дата. Чимало з них вже довго на фронті. Зізнаються, що від туги за рідним краєм їм допомагають терикони. Вони нагадують військовим пейзажі рідного Закарпаття. З бійцями спілкувався Тарас Корнійук. 95 років 128-й бригаді бійці підрозділу зустрічають на передовій. Терикони в районі Горлівки нагадують військовим пейзажі рідного Закарпаття. Був з нею на зеніті, шахта Бутовка, опитне.
Ну, і тепер тут. Серед цих прекрасних териконів. Часто бойовики використовують терикони як спостережні точки. Інколи розвідники ворога підходять до наших позицій, провокуючи на відкриття вогню. Ну, бувають такі моменти, що реально залізають настільки близько, що попадаються і вони на розтяжки, подриваються. Ну і так усікаємо їх. Що у тебе там? Голо, дозоко, гецик. На 10 годин, позирайся. Позирайся на 10 годин. Вказував напрямок. Напрямок стрільби, напрямок звідки прилітають снаряди. Більшість бійців у підрозділі із Закарпаття то часто використовують свій діалект під час переговорів операції, аби заплутати ворога. Самі військові жартують. Після таких переговорів по-закарпатськи в новинах бойовиків починаються панічні розмови про приїзд на передову натівських легіонів з Польщі, Угорщини або Словаччини. Саме під час боїв за Дебальцеве військові переходили на закарпатську говірку, аби позбавити ворога інформації про пересування техніки та особового складу підрозділу. Корінний закарпатець істинний, навіть якщо в нього генетика не закарпатська, як у моєму випадку, він зрозуміє. А українець з іншого регіону, тобто йому буде досить важко. Тобто насправді при бажанні можна зашифруватися не то, що від, скажімо, противника, а навіть від свого. Від командування. Від командування, так. Після виснажливої зими 2015-го бригада суттєво оновилася. На зміну мобілізованим прийшли контрактники та молоді офіцери з академії. Серед таких Памір, який в свої 23 роки вже командує ротою. У підпорядкуванні хлопця військові, за плечима яких кілька гарячих точок сходу України. Сплав молоді та досвіду – одна з ключових переваг бойової 128-ї бригади. У мене, наприклад, є три командири взводу і всі по 50 років, ну, і більше. Тобто немає такого, там, о, ти молодий, а я тут уже воював, там, а ти прийшов тільки. Ні, такого нема. Всі в однакових реальних умовах. Зустрічався з багато хлопцями і по мобілізації дуже тепер тісно спілкуємося. Ну, і на даний момент можу сказати так точно, що наша бригада одна із кращих, із самих дружніх, думаю, в Україні. З Донбасу Тарас Корнюк, Євген Задоя та Микола Абдуназаров. Факти ICTV. Комунальний сюрприз. У 30-градусну спеку і без гарячої та без холодної води опинилися столичні Бортничі. Тиск у кранах місцевих мешканців уже роками був не найкращий, але нині до верхніх поверхів вода взагалі не дотікає. Тож люди змушені ходити до бюветів. Чому зникла вода та чи з'явиться вона знову, дізнавався Олексій Савіцький. Якщо раніше тиск був хоча б мінімальний і була якась вода, то зараз ми опинилися без гарячої і холодної води. В таких умовах зараз нам доводиться мити посуд і взагалі робити всю хатню роботу. Так, киянка Олександра господарує вже другий день поспіль. У неї, а ще в мешканців майже півсотні будинків на столичних Бортничах, з кранів ані краплі. Чому комунальники людям не повідомляють? Ну, вони взагалі не реагують, вони намагаються перевести стрілки. Тобто в Київводоканалі кажуть, що це не їх компетенція і кажуть, щоб ми зверталися до ЖЕКу. ЖЕК каже, що вони водою не займаються. Ближче до обіду другої доби без води чиновники та комунальники таки реагують. Проводять виїзну нараду на місцевому довгобуді. Бортницькому гідровузлі. Пояснюють, саме він мав би забезпечувати навколишні будинки водою. Та вже 5 років важливий інфраструктурний об'єкт не можуть добудувати. А нині діючі свердловини задовольнити попит неспроможні. От у спеку вода в трубах і зникла. Аби додати тиску, чиновники планують на швидкоруч задіяти резервні свердловини і таки добудувати гідровузол. Тут дві задачі. Зараз забезпечити мешканців водою і стратегічне завдання до кінця жовтня побудувати першу лінію гідровузла і забезпечити нормальною якісною водою. Та з якістю води можуть виникнути проблеми. Саме через будівництво цього гідровузла 2 роки тому в місцеву артезіанську свердловину потрапили каналізаційні стоки. Тоді водою з-під крана отруїлося більше сотні людей. Не найкраща вода й у так званому резерві. В одній з двох свердловин виявили залізо, марганець і навіть аміак. Все здала відповідь, що перевищення йде по 4 показникам, тобто її давати людям неможливо без додаткової фільтрації. Яка вода в ще одній свердловині, дотепер навіть невідомо. З'ясувати це чиновники мають днями. І якщо аналізи їх задовольнять, нормальний тиск води в Бортничах обіцяють відновити вже наступного тижня. Ми будемо знати хімічний аналіз води, і якщо в понедільник підтвердиться бактеріологічний аналіз, о тому, що вода безпечна, вона вже з понедільника буде введена, з вторника в дійстві. До того ж часу воду на верхні поверхи без ліфта людям доведеться носити вручну із бюветів. Ну, тепер близько кілометра мені прийдеться цей бутиль нести додому. Підвозити питну воду в спеціальних водовозах влада не планує. Принаймні, допоки Бортничі знову не охопить епідемія кишкових інфекцій. Олексій Савіцький та Роман Щербаков. Факти. ICTV.
на Волині цинічно пускають під ніж цілі лісні масиви. Активісти та працівники національного парку Цуманська пуща застали на гарячому лісівників, які вирубували все підряд, навіть 200-літні дуби. Ті запевняють, в них є лісорубний квиток. І взагалі це їхня територія, бо мають все потрібне для охорони і людей, і техніку, чого немає у національного парку, який створив лише штат. Суперечки за Цуманську пущу тривають уже 7 років, і ця битва не остання, адже межі заповідника збільшило двічі, але досі офіційно не затвердили. На Волині вирізають цінні ліси. Під ніж ідуть 200-літні дуби, вільхи та сосни. Активісти кажуть, це територія національного парку Цуманська пуща. А рубати дерева в заповіднику заборонено. Крім цієї ділянки, таких ще 20 ділянок на території національного парку, які зараз відбуваються рубки в червні, липні місяці цього року. Щодня ми втрачаємо старовинний ліс. Фактично, це самий старий ліс, який знаходиться на території Волинської області. На цій ділянці встигли вирізати понад 20 дерев, вільху та граб. Від дубів лишилися пеньки. Та лісники запевняють, їх вкрали. На одному такому дереві злодії заробляють до 30 тисяч гривень. Ціни, звісно, ціни. Саме цінніша в нас порода, яка дуб рахується. Цю рубку вдалося зупинити, врятувавши від пилки щонайменше 3 зрілі дуби. Довелося викликати поліцію. Поблизу активісти натрапили на ще одну ділянку, де зрізали молоді сосни, які б могли рости широків із 30. За фактом незаконних рубок у Цуманській пущі поліція розпочала 8 кримінальних проваджень. Зазвичай не можна встановити відразу на гарячому зловити людину по гарячих слідах, яка вчинила це кримінальне правопорушення. Ми не можемо довести будь-кому вину. Лісники ж запевняють, тут працюють законно, бо мають лісорубний квиток. Заповідник Цуманська пуща ще не створений офіційно. Тут лише набрано штат. Ні проекту, ні меж немає. Його планують створити на базі нинішнього заповідника Ківерцівського національного парку, додавши до 19 гектарів ще 14. Тому ці ліси ще не у користуванні лісгоспу, а ліс нині вирубують лише поблизу заповідника. Це все підряд іде. Що тут росте? Вільха, граб, ясен. Дуби вони обмальовуються, там деякі є, які такі слабі, бо вони будуть під зрискою. А є такі, що будуть оставатися. Створити національний парк Цуманська пуща вирішили ще 7 років тому. Його площа понад 30 тисяч гектарів. Та проект, який офіційно мав затвердити межі, досі не готовий. Цим і користуються лісники, кажуть працівники заповідника. Парк створений не тільки для того, щоб зберегти ліс, але для того, щоб зберегти те, що в ньому є. Так? От, припустимо, є рослини червонокнижні, які занесені в червону книгу. Є от зубр, да, який занесений в червону книгу. А лісники переконують, саме вони зараз охороняють заповідну територію, бо мають для цього достатньо людей і техніки, на відміну від працівників Цуманської пущі, які лише проїдають бюджетні гроші. Кажуть, навіщо створювати ще один заповідник, збільшивши його двічі, якщо ради йому не дадуть. Ну, нема ні затримань, нема протоколів, нема роботи по охороні. Чим можуть люди охороняти, коли нема ні транспорту, нічим. На сьогодні ми тільки займаємося тим, хто, куди, що, а в натурі парку, як не було, так його практично юридично і немає. У Цуманській пущі зрубають понад 20 гектарів лісу. Суперечки щодо їх законності триватимуть, доки чиновники, зрештою, не вирішать долю заповідних лісів Волині. Та через зволікання цінні насадження, які ростуть сотні років, можуть зникнути від руки лісоруба або через шкідників. Катерина Курбанова, Павло Лісиненко, «Факти», ICTV. Сезонна біда для українських доріг. Спека топить асфальт і старі, та й нові шляхи у цю пору фактично беззахисні. Особливо тепер у жнива, коли на траси масово виїжджають перевантажені зерновози. Роками вагу фур фактично ніхто не контролював, але нині чиновники намагаються відновити порядок хоча б на головних, лише нещодавно відремонтованих трасах країни. Дається це нелегко, адже вагових комплексів замало, а далекобійники всіляко намагаються уникнути відповідальності. Разом із Укртрансінспекцією та поліцією на перевантажені фури полював Олексій Савіцький. Врятувати дороги від перевантажених фур можна лише посиливши контроль за їхньою вагою. Останні кілька років за цим ніхто не слідкував, тож далекобійники сильно перевантажували машини. Український рекорд просто приголомшує. Заважило 120 тонн автомобіль з грузом. Це, ну, щоб собі люди представляли, це 2 залізнодорожних вагона. Навіть найкращий асфальт таких навантажень не витримує. Дорога просто розлізається під колесами. Аби врятувати покриття, на траси виводять пересувні вагові комплекси. Нині таких по країні лише 38. З осені обіцяють докупити ще 78, аби оснастити ними всі головні траси країни. Паралельно місцева влада обладнує під'їзди до міст стаціонарними вагами. Точність таких вагів достатньо висока. Вони можуть виявити не лише зайві тони, а й навіть зайві кілограми. Тут може зважитися людина, навіть така худа, як я.
Вага шфурни мала б перевищувати 40 тонн, але часто вона і 50, і 60 тонн. Найбільше грішать перевізники зерна, лісу та каменю. Ось ця вантажівка, наприклад, з Житомирщини до столиці везла аж 20 зайвих тонн пшениці. І це лише за даними накладної. Скільки в кузові насправді, з'ясувати так і не вдається. Водій раптово зламався за сотню метрів до вагів. Бачать, що впереді стоять знаки, що габаритно-ваговий контроль здійснюється. Стоять по трасі на обочині, включають аварійку. Вони поламались. А ось цьому водію перед зважуванням раптово стало погано. Ну я зупинився, бо у мене крутилась голова. Погано стало відразу до контрольного вагового пункту. Поки водії шукають причини не заїжджати на контрольні ваги, поліцейські вказують на явні ознаки зайвого вантажу у фури. При далеких відстанях, коли машина йде без перестанку, шина перегрівається, взривається, це може призвести до дуже трагічних наслідків. Окрім адмінштрафу в 1700 гривень, за кожен кілометр пробігу і тонну понаднормової ваги водії фур віддадуть щонайменше 1 євро. Аби не платити, далекобійники об'їжджають такі комплекси навіть сільськими дорогами або банально чекають, поки інспектори поїдуть. Боюсь, що перегруз буде, наче стоять до вечора, тому що а куди їхати? Далі теж веса. Спіймати всіх транспортні інспектори не встигають. Бракує людей, бо нині більшість сил Укртрансбезпеки кинуто на південь країни. Туди у порти масово рушили зерновози. Та щойно водії помічають ваги, майже всі одразу стають на узбіччі. Не знаю, що зціпління. Їхав, було нормально. Тормознули, почало щось. Після втручання поліції ця вантажівка дивним чином полагодилася, а ваги показують перевантаження у 12 тонн. Штраф – аж 1500 євро. За такі порушення далекобійників у цьому році вже оштрафували майже на 1 мільйон євро. Однак інспектори наполягають, аби врятувати вітчизняні автошляхи від надважких фур, слід карати насамперед власників вантажу. Та всі попередні спроби законодавчо це прописати народні обранці провалили. Олексій Савіцький, Георгій Жиліч, Олена Мілова та Вадим Мірза. Факти. ICTV. Мешканці зоопарку Пекіна потерпають від спеки. Аби полегшити тваринам життя, працівники звіринця всіляко захищають підопічних від високих температур. Зокрема, подають тваринам заморожені фрукти і навіть поливають холодною водою зі шлангів. У Китаї вже кілька днів поспіль температура сягає 35 градусів. Дошкуляє така спека і пандам, які живуть у зоопарку Південної Кореї. Тут пухнастим мешканцям приносять заморожені кавуни, бамбук і навіть справжній сніг. Нам шукаємо нові факти. Наступний випуск дивіться о 15:45. Наш сайт ICTV.ua. Хорошого дня.